Кара Божа! Саме так коментують водії, які долають шлях з Виноградова до Текова або Виноградова-Королево. І дійсно проїхати на машині ось цей відрізок дороги, який протягається майже 1,5-2 кілометри, практично неможливо. Місцями в ямах, які утворилися внаслідок сильних морозів і талого снігопаду, можна втопити автомобіль, так кажуть водії. Нарікають, вже не знають, куди звертатися. Там підійти туди десь кілометра 3-4 проїхати не можна. А часто їздити цією дорогою? Два рази три на неділю. Дороги взагалі не є, ну що реально. Ви що, люди задер перекривали дорогу? Люди не задер, просто так перекривали дорогу. Ви прийдіться на Сасово, туди, далі поникати дорогу, там взагалі додому. Та тут невозможно їхати. Я вам чесно кажу. Тут тепер грейдер пройшов сьогодні погладив, а там у Текове, у Сасове. Треба пройти і там посмотреть. Я вам чесно кажу. Дорожнє покриття у затисянських селах не лагодили десятиліттями. На окремих ділянках робили ямковими роботами. У Текові проживаю. Страшно поганий. Просто не знаю, чому так не платить дорога. Могли на вашу думку, хто винен, що дороги довелися до такого? Держава наша. Звісно, крадуть гроші, не ладять дорогу. Вчора камйон тут стояв, не можна об'їхати, не приїхати. Страшне, людей, повбивати людей, і що нам робити з цього? Я не знаю. Рейсовий, тим більше, йде повний, переповнений. Нині за днем їхав, думаємо, що переламиться напополам. Питання доріг розглядали і на сесії районної ради. Найбільше критики лунало на адресу представника філії Іршавського райавтодору, які відповідальні за дороги і Виноградівського району. Щодо доріг, то їх практично неможливо очистити від крижаних брил, оскільки і так застаріла техніка ідеально не може зрівати сніг. І до того вже на розбитих дорогах. Якщо дорога в поганому технічному стані, то порозумійте, що вона так буде і очищена. Бо якщо є ці вибоїни, ями, так як ми бачимо на дорозі Виноградова-Текова-Невет-Ленфолу, розумієте, на цих ямах, коли трактор їде з лопатою, то на цих бугорках лопату підкидає, от зато получаються ці вибоїни, напливи, що трактор не може очистити так ідеально. Саме гірше. Така в районі обстановка на даний час склалася на дорогах. Це виїзд з Винограду в сторону Текова, із Текова в сторону Чепи. Є ще в Черні там погані участки, де самі складні, де потрібно терміново вирішити, щоб привести їх трошки хоча б відповідно той стан, по якому можна проїхати транспортному засобу. Не тільки, скажімо, автобусу, а й іншому громадському транспорту, а також людям, які мають власний транспорт. На розчистку від снігу місцевих автомобільних доріг в зимовий період спрямували 200 тисяч гривень, з яких 170 тисяч 200 гривень надійдуть на сільські ради, що будуть відповідальними за їхнє обслуговування.